Аерогриль – це мій улюблений гаджет на кухні, тому сьогодні я підготувала для вас чергову добірку рецептів на кожен день, які можна з ним приготувати. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну, звісно, в першу чергу це запечений сир камамбер з багетом та томатами чері. Обожнюю цю закуску, вона готується дуже просто, і як на кожен день, якщо хочеться чогось особливого, так і на випадок, коли прийшли гості і треба їх чимось смачним здивувати. На сирі робимо надрізи, в які кладемо шматочки чеснику. Також беремо свіжий багет та нарізаємо його скибочками. Ну а тепер все викладаємо у чашу аерогрилю. Можна підстелити пергамент, бо сир розплавиться і якщо його решта залишиться у чаші, буде не дуже приємно. Посипаємо зверху спеціями, в мене це італійські трави, та оливковою олією. Ставимо на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Дуже швидко готова ось така смачна закуска. Але тут головне її їсти у гарячому вигляді, поки сир ще гарячий та тягнеться. Я вже готувала її, напевно, 1000 разів і все одно її обожнюю, мені не набридла вона, і я вже чекаю наступного разу, коли знову її приготую. Для наступного рецепту знадобиться лист тортілі або можна використовувати лаваш. Змащуємо соусом песто, я беру 1 столову ложку та покриваю всю поверхню. Зверху додаємо яйця, я додала 4 штуки, так як у мене приблизно це розраховано на 2 порції. Далі томати чері нарізаю шматочками, можна взяти звичайний томат і просто нарізати скибочками. Додаю його зверху, а далі сир моцарелла, який я розділяю на невеликі шматочки. Якщо у вас просто моцарелла маленькими кульками, розріжте навпіл. Зверху додаємо сіль та спеції, у мене це знову ж таки італійські трави. Також для смаку додала ще трохи оливок і тепер ставимо у аерогриль випікатися на 20 хвилин при температурі 180 градусів. У нас вийшло щось середнє між піцею та яєчнею, але у будь-якому разі це дуже смачно. Особливо, якщо приготувати собі таке на сніданок. Далі покажу вам ще один спосіб, як можна приготувати смачно куряче філе. Для цього я нарізаю його шматочками середнього розміру. Я взяла зараз 400 грамів курячого м'яса. Тепер викладаю його у миску та додаю спеції. У мене це копчена паприка, сушений чесник та коріандр. Також додаю 1 столову ложку соєвого соусу та 1 столову ложку олії. Добре перемішую і можна залишити так м'ясо на деякий час промаринуватися. Далі нанизаємо його на шпажки. У мене якраз вистачило на 3 штуки. Викладаю їх в чашу аерогриля та включаю на 180 градусів. Готуватися спочатку 10 хвилин, далі перевертаю і готую ще приблизно 10 хвилин. Далі беру шматочок вершкового масла, тут десь 10 грамів, додаю зубчик чеснику та лимонний сік. Трохи меду, приблизно 1 столову ложку, перемішую, також додаю сіль. Готові шашлички змащую цим ароматним маслом, так вони виходять ще смачніші, нібито у глазурі. Можна навіть поставити їх ще буквально на декілька хвилин у аерогриль. Головне не готувати їх надто довго, щоб м'ясо залишилося соковитим та м'яким. 20 хвилин повністю на все приготування більш ніж достатньо. А тепер я покажу вам мій улюблений гарнір, який можна приготувати в аерогрилі. Це у нас буде картопля, я багато експериментувала з нею, як її можна запікати, і цей спосіб мій улюблений, і він при цьому найпростіший. Картоплю миємо, чистимо і просто розрізаємо половинками. Звісно, краще, щоб вона уся була однакового розміру, середнього. Головне нарізати саме половинками, бо чомусь, якщо нарізати чвертями, коли шматочки будуть менше, картопля в результаті виходить більш сухою. До неї додаємо сіль та будь-які ваші улюблені спеції для картоплі. Можна навіть спеції не додавати, а використовувати просто сіль і перець. Добре перемішуємо, щоб кожен шматочок у нас занурився у сіль та спеції, та викладаємо в аерогриль.
200 градусів 25 хвилин. В процесі можна перемішувати, але я не завжди це роблю. І ось в результаті картопля виходить з дуже такою хрусткою скоринкою, але всередині вона м'яка та ніжна, як пюре. Саме тому це мій найулюбленіший спосіб приготування картоплі. Тому якщо у вас є аерогриль і є картоплю, раджу прямо сьогодні його спробувати. Для наступного рецепту нам знову знадобиться тортілля або круглий лаваш, і спочатку змащуємо соусами, можна взяти кетчуп та майонез або використати щось більш корисне, наприклад, томатну пасту змішану з йогуртом та гірчицею, тут як вам більш подобається. Далі для начинки я беру шинку, її дрібно нарізаю. Тут теж можна замінити чим завгодно на ваш смак. Можна використовувати ковбасу, можна м'ясо. Цей рецепт можна повністю адаптувати під свої смакові вподобання. Далі я буду додавати томат, нарізаний скибочками. Також в мене був заморожений перець, його нарізаю невеликими шматочками і теж додаю до цієї лінивої піци. Ну і звісно останнім шаром додаємо тертий сир, який добре плавиться, та трохи спецій для піци. Готується дуже швидко, буквально 10 хвилин при 180 градусів буде достатньо, так як усі інгредієнти в нас готові, треба просто, щоб підтанув сир і все добре прогрілося. На смак це нічим не гірше, ніж заморожена піца, хоча мені здається навіть смачніше, бо начинки тут набагато більше. Я люблю інколи таку піцу готувати на сніданок. А тепер давайте приготуємо смачний та корисний солодкий перекус. Змішайте творог, додайте трошки горішків у якості підсолоджувача, на цей раз я додала мед. 1 столову ложку на 100 грамів кисломолочного сиру. Далі беремо яблука та вирізаємо з них верхівку та трохи м'якоті, щоб вийшли такі чашечки. До творогу я також обов'язково додала корицю, і її я також додаю до яблук, бо корицю я люблю, її багато не буває. Разом з корицею я також додала зовсім трошки цукру, і вже потім викладаю начинку. До речі, замість горішків можна використовувати родзинки або інші сухофрукти. Випікаємо 15-20 хвилин при 180 градусах. І ось такі смачні яблучка у нас вийшли. До речі, цей перекус ще й дуже поживний. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу. А також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. З вами була Оля, побачимося у наступних роликах.